Вітаю у вікнах. Мене звати Яна Брензей. Сьогодні говоримо про таке. Скандал у Державному банку. На незручні питання журналістів керівництво відповіло мовою сили. Перетворила квартиру на звалище. Мешканці київської багатоповерхівки потерпають від сусідки, яка тягне сміття. Курятина за ціною свинини. Чому дорожче, як колись найдоступніше м'ясо? Керівники Укрексімбанку, які влаштували напад на журналістів, уникають отримання підозри. Про це повідомили в прокуратурі. Днями кореспонденти програми «Схеми» брали інтерв'ю у голови правління банку. Але коли запитання перестали йому подобатись, він перейшов на мову сили. Оператора скрутили, техніку забрали і все відзняти видалили. Але журналістам вдалося відновити відео, і воно збурило всіх. Ема Антонюк докладніше. Це відповідь голови правління Державного Укрексімбанку Євгена Мецгера після запитання журналіста «Схем» Кирила Овсяного про сумнівний багатомільйонний кредит, виданий банком. Журналіста звинуватять, мовляв, питання ставить неправильні, неузгоджені, а оператору за командою голови правління заламають руки і вилучать камеру. Знімальну групу насильно протримають у державній установі годину, а відео з карток зітруть. Голова правління Укрексімбанку на своїй фейсбук-сторінці робить заяву, де звинувачує журналістів у провокації. Але те, що сталося вчора та розгортається сьогодні навколо бренду банку та мого імені, це вже не журналістика, а дії свідомо прицільно спрямовані на провокацію та плюмування репутації менеджменту та його діяльності. Сьогодні Укрексімбанк скликає прес-конференцію. Журналісти збираються в конференц-залі, налаштовують камери і звук, чекають на появу Мецгера. Але до них виходить представниця фінансової установи, щоби повідомити – банк передумав. Прес-конференції не буде. Подальша інформація щодо розвитку події буде повідомлятися методом офіційної комунікації на наших офіційних ресурсах. Журналісти вимагають коментарів, але намарно. Це просто зневага вкотре до журналістів. Колеги, ми завершуємо прес-конференцію. Замість прес-конференції Євген Мецгер публікує чергову заяву і вже у ній просить вибачення у журналістів. Я не мав права на той спалах. Він викликає найбільшу огиду і сором саме в мене. За своїми моральними переконаннями та значним суспільним резонансом, я написав заяву про відсторонення мене від здійснення повноважень голови правління «Укрексімбанк». Відповідну заяву я надав наглядовій раді банку, і сьогодні, 6 жовтня, вона була задовільнена. Адвокат «Схем» каже, якби відео з карток не відновили, банк і надалі звинувачував би журналістів. Якби от не відновилося це відео, ми вже бачили риторику навіть заяв самого банка і спостережної ради. А може вони самі там злочинці, а може їм там не треба було задавати ці запитання. Якісь абсолютно дивні речі з банківської таємниці почалися вигадувати. Під стінами банку журналісти влаштовують мітинг, бо Мецгер тимчасово склав повноваження, а це не означає звільнення. Ми вимагаємо не просто відсторонення, а звільнення керівника Укрексімбанку. Ми знаємо ці трюки, тому що відсторонити – це значить просто заховатися і потім якесь буде об'єктивне чи необ'єктивне розслідування, і Мецгер поновиться на своїй посаді. Парламентарі розпочали збір підписів за звільнення не лише Євгена Мецгера, а й усіх причетних до нападу. Зараз ми вже збираємо підписи під відповідними зверненнями до правоохоронців. Вважаємо, що всі причетні до цієї ганебної історії мають понести і понесуть відповідно до законодавства покарання. Такий оптимізм поділяють не всі. Дай Боже, щоб хоча б інколи різні посадовці несли відповідальність за перешкоджання діяльності журналістів. Але, скоріше за все, буде розслідування, яке закінчиться нічим. І я майже переконаний, що просто після певного часу, коли пристрасті вщухнуть, пан Мецгер повернеться на свою посаду і на цьому все закінчиться. Поліція почала кримінальне провадження за перешкоджання професійній діяльності журналістів. Напади на журналістів, за словами правозахисників, в Україні розслідують неефективно. Наприклад, 2019-го відкрили майже 300 проваджень за перешкоджання журналістській діяльності та насилля щодо журналістів. З них до суду
дійде 14. А реальними вироками завершиться лише 4, та й ці випробувальними термінами або штрафами. Бути журналістом в Україні небезпечно й досі. Поведінку банкірів засудив міністр внутрішніх справ та Офіс президента України. А Фонд відродження, який є одним із найбільших клієнтів банку, уже заявив про намір закрити рахунки у фінустанові. Ема Антонюк, Василь Саф'янюк та Володимир Коваленко. Програма «Вікна» СТБ. Харківські медики на межі. Опорні лікарні міста завантажені на 90% і більше. Ковідних хворих уже почали класти до пологового, де поки що є вільні ліжка. Лікарі кажуть, якщо ситуація не зміниться на краще, доведеться застосовувати медичне сортування пацієнтів. Тобто медики самі визначатимуть, кого рятувати, а кого ні. До прикладу, обласний госпіталь ветеранів, який лише напередодні відкрили для хворих на ковід, за першу ж добу прийняв більше сотні пацієнтів. І більше швидких уже не приймає. Якщо за минулу добу надійшло 110 пацієнтів, то щоденно неможливо працювати в такому темпі. Треба ж хворим надавати допомогу, діагностику і все таке інше. Переважна більшість – це середньої і важкої форми. А у Львові вже з 14 жовтня планують посилити карантин. Зокрема, перевести школи на дистанційне навчання та обмежити масові заходи. Через збільшення кількості хворих до червоної зони найближчими днями можуть потрапити кілька областей. Про це повідомив прем'єр-міністр. У лідерах за кількістю недужих вже кілька днів Одещина, Дніпропетровщина та Запорізька область. Учора ковід виявили в понад 12,5 тисяч українців. 4 тисячі хворих шпиталізували. 320 пацієнтів недуги не пережили. Таких втрат не було від середини травня. А на окупованому Донбасі ситуація з ковідом просто катастрофічна. Швидкі вже навіть не виїздять на виклики, бо везти хворих все одно нікуди. Лікарні переповнені, кисню бракує. Це геноцид, заявив член ТКГ Денис Казанський. Росія, яка і на своїй території не може впоратись з ковідом, мешканців захоплених районів взагалі кинула на призволяще. Ганна Ліних докладніше. Черги швидких, переповнені лікарні, тяжко хворі пацієнти. Спалах ковіду нині фіксують у 67 регіонах Росії. Лікарі не пам'ятають такого навіть під час першої хвилі пандемії. У деяких пацієнтів уражені всі легені. Це не привиті, і у них заболівання протікає в більш тяжкій формі. Зараз такі пацієнти є з пораженням 90 і 100%. У другому, за величиною місті країни Санкт-Петербурзі, ліжко місця закінчились ще напередодні. А у місті Владимир бригада швидкої привезла ковідного пацієнта до будівлі обласної адміністрації. Поза як для нього не знайшлося місця в жодному з медзакладів. Попри рекордну смертність, про локдаун не йдеться. Влада хіба що закликає вакцинуватися. Спалах ковіду в Росії офіційно не пов'язують із нещодавніми виборами до Держдуми. Натомість правозахисники безпосередньо з ними пов'язують ситуацію з поширенням коронавірусу на окупованих територіях Донбасу. Весь цей рост захворюваності я, звісно, зв'язую з проведенням агітаційної кампанії виборів. Треба розуміти, що це було огромне кількість офлайн масових мероприятий. Один форум, второй, третій. На форум приїжджали громадяни Російської Федерації. А на самі вибори мешканців окупованих територій масово звозили до Ростова на голосування. Організували спеціальні автобусні та залізничні рейси. І тепер у окупованих районах така сама катастрофічна ситуація з ковідом, як і в самій Російській Федерації. На этих кадрах, снятых очевидцами, Донецк. Их вам не покажут пропагандистские СМИ ЛДНР, потому что на них запечатлена реальная ситуация с коронавирусом в Ордло. Це кадри з сюжету незалежного медіа Freedom Фонду «Новості Донбаса». В окупованому Донецьку не вистачає лікарів, ліжкомість і кисню. Швидкі вже не приїжджають на виклики. Ми визвали 7-3, где-то в 7, вони приїхали через 40 хвилин, екстрена якась, ну, в лікарнях нет місць. Лише в окупованих районах Донеччини на добу понад 600 нових випадків зараження. Помирають десятки, але перевірити статистику нереально. Федеральні ЗМІ, як і окупаційні, про це мовчать. На своїй сторінці у Фейсбуку Денис Казанський, як представник тристоронньої контактної групи, написав: «Тамтешні мешканці опинилися в резервації. Росія влаштувала справжній геноцид». Росія устроила настоящий геноцид жителей Донбасса, бросив людей на произвол судьбы. Люди оказались в безвыходной ситуации. Пожаловаться, попросить помощи, описать реальное положение вещей они не могут, так как в бандитской резервации любая огласка просто запрещена.
Окупанти винуватять у всьому самих людей, які, мовляв, не дотримуються маскорежиму і не щеплюються російською вакциною. Проте, за словами представника ТКГ Дениса Казанського, у двох його знайомих у Ордло від ковіду померли батьки, які були вакциновані російським супутником. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ. Пам'ять жертв Бабиного Яру вшанували сьогодні у Києві. Участь у церемонії взяли президенти України, Ізраїлю та Німеччини. Цей захід приурочений до 80-х роковин масових розстрілів. До цієї дати відкрили і кристалічну стіну плачу. Її створила всесвітньо відома художниця Марина Абрамович для нового меморіального комплексу «Бабин Яр». Після цього твору глядачів просять не аплодувати. Це Державний симфонічний оркестр Німеччини. Виконує 13-ту симфонію Шостаковича «Бабин Яр». Грають її на урочистостях, ще присвячені 80-й річниці трагедії. Недалеко від сцени – нова пам'ятка про трагедію – кристалічна стіна. Я думала, як я можу взяти стіну плачу з Єрусалима і символічно принести сюди. Це Марина Абрамович, сербська мисткиня. Вона авторка стіни. Каже, над концепцією працювала 3 роки, ще 3 місяці забрало саме будівництво. В основі стіни – вугілля. Воно українське, а от кришталь – бразильський. Це не просто стіна плачу, це стіна зцілення і думок про краще майбутнє. Я зробила її з вугілля і кристалів. Чорне символізує темні ситуації минулого, а кришталь – не сльози, а світло і надію. До столичної кришталевої стіни прийшов і головний рабин України. Каже, важливо, аби нове покоління знало і пам'ятало про трагедію 80-річної давнини. Трагедію, пам'ять про яку радянська влада, каже, намагалася знищити. Вони зробили те, щоб ми не знали, щоб ми не розмовляли про це. І зараз ми починаємо, мабуть, оцей процес, коли ми дуже сильні, коли у нас є оцей сіл, що ми знаємо, хто ми. Щоб пам'ятали, в Бабиному Яру планують спорудити великий музей з комплексом будівель. Члени наглядової ради меморіального центру «Бабин Яр» кажуть, геноцид має стати не лише параграфом з курсу шкільної історії. Школьникам я провів в бувшій Чехословакії. І часть образування нашого школьного було також посещення концлагерів. Тоді ще ребенка на мене зробило таке впечатлення, що фашизм, нацизм, геноцид – це страшне. І ні в якому випадку це не повинно повторитися. Для створення музею пообіцяли застосувати надсучасні технології, зокрема і 3D-моделювання. Кошторис проєкту поки не називають, але до нього вже залучили найкращих істориків та митців із усього світу. Це місце має стати головним центром по ізученню Голокосту в Восточній Європі, по образованню молодого покоління і крупнішим музеєм. Великі світові художники, архітектори, скульптори, отлична, огромна команда. Всі зазнають свою відповідальність. Ми повинні розказати правду. Коли ця правда буде всіми нами розказана, звісно, це буде важливий стейтмент. Україна заявить мощно. Ми сучасна, здорова нація, і ми будемо однією з найуспішніших європейських націй. Це дуже важливо. Успішного майбутнього України. Будівництво меморіалу планують завершити за 5 років, а презентована сьогодні кришталева стіна – частина цього музею. Надвечір біля пам'ятника Минори виступив і президент України. Сказав, Бабин Яр – це пам'ятник людині в усіх проявах. І тієї, що вбиває, і тієї, що рятує. І важливо розуміти, зрештою, нацистське зло було переможено не лише зброєю. Нацизм був переможений не тільки класичною зброєю, але й іншою, більш потужною – це зброя людської душі, гуманізму, зброя милосердя, яка була в руках тих, хто обрав саме другий шлях. І їх дуже багато. Ми не знаємо про всіх них, ми маємо дізнатись про їхні історії, про їхні дійсно подвиги. На вшанування пам'яті трагедії Бабиного Яру приїхали і також і президенти Ізраїлю, і Німеччину. Про трагедію згадали і в Білому домі. У ці роковини ми вшановуємо пам'ять усіх загиблих у Бабиному Яру. Знову зобов'язуємося подбати, щоб їхня повна історія розповідалась. І обіцяємо діяти щоденно, аби історія не повторювалася. Борис Сичалко, Майя Підгородецька, програма «Вікна», СТБ. Масштабна пожежа на Харківщині. У містечку Балаклія загорівся очерет і дуже швидко вогонь охопив майже 5 гектарів. Полум'я підібралося до житлових будинків. Подивіться лише, це кадри, які місцеві мешканці зафільмували з власних вікон та дворів.
Очевидці повідомляють, у кількох багатоповерхівках поплавилися балкони. Такої висоти було полум'я. Більше години пішло на те, аби локалізувати пожежу. До гасіння залучили кілька підрозділів ДСНС, працівників лісгоспу та військової частини. Постраждалих, за попередніми даними, немає. Загроза розповсюдження вогню далі на житлові квартали теж минула. Вона має трикімнатну квартиру в Києві, а живе на вулиці, бо зайти в цю квартиру неможливо, там сміття до стелі. Останній раз, коли це помешкання чистили, вивезли 7 вантажівок непотребу. І зараз сусіди знову ініціювали прибирання, адже жити сміттєзвалищем поряд неможливо. Утім, сусідка Плюшкін стала цьому на заваді. Чи вдалося зрештою прибрати, бачив Борис Бондарчук. На перший погляд, це звичайна купа сміття на газоні. Та періодично серед мотлоху помітні рухи. Під ковдрою відпочиває Марія, їй 83. Вона не безхатько, в неї своя трикімнатна квартира через дорогу. Але, як пояснює жінка, сусіди спеціально зіпсували їй дверний замок, тому вона вже другий місяць мусить жити під цим деревом. Я не можу відкрити їх. Однак у сусідів Марії інша версія. Кажуть, потрапити додому жінка не може, бо загидала квартиру сміттям. Відкриває свої двері. Там просто до потолка на коридорі, до потолка все. Там ні в одну кімнату не можна зайти. Олена живе поряд з Марією на першому поверсі. Веде нас у під'їзд, показує тарганів, які тут на кожному кроці. Каже, це з помешкання Марії лізуть. Ось бачите, це її квартира. Сусіди заліпили двері клейонкою, але це не допомагає, каже Олена Петрівна. З першого поверху комахи доповзають до неї на дев'ятий. У кухню забігають. Я позакривала все, що тільки могла. Ну вони проходять. Під будинком зібралися сусіди з двох під'їздів, які страждають від тарганів. Кажуть, не раз і поліцію викликали, і ЖЕК. Квартиру Марії комунальники вже прибирали після того, як її житло горіло. 7 камазів вивезли мусору. Марія претензій сусідів не розуміє. На моїх тараканах не написано, що мої таракани. Після того, як ми побачили сміття у вікнах її оселі, Марія вже й не заперечує, що сама зробила квартиру непридатною для життя. Мусор – то мій мусор. А для чого ви його несете додому? Тому що мені треба щось робити. Я не можу без роботи бути. Прийде час – приберу. Серед родичів у Марії лишилися тільки онуки, які справи з бабусею мати не хочуть. Люди вже й не знають, як вплинути на жінку, щоб дозволила прибрати квартиру. На місце приїжджають представники соцслужб. У сусідів з'являється надія. Однак Марія від допомоги відмовляється. Якщо людина відмовляється від допомоги, то ми її змусити до цього не можемо. Сусіди звернулися листом до районної адміністрації. Та своєю чергою відрядила на місце поліцію і ЖЕК. Правоохоронці за півгодини вмовляють Марію відчинити двері, щоб прибрати. На диво, жінка погоджується. Ох, йолки-маталки. Усе завалене сміттям під стелю. Речі випадають, але Марія їх пхає назад. Вона передумала дозволяти прибирати її добро й агресивно всіх відганяє від квартири. Поліцейські викликають швидку, аби медики пересвідчилися в адекватності жінки. Поки її оглядають, комунальники швидко впорядковують місце під деревом. Марію забирають у медзаклади і починається генеральне прибирання. Частина комунальників принципово відмовляється вичищати її помешкання. Будемо кушати тараканов. Квартира Марії, хоч і знову стане чистою для життя, все одно буде не зовсім придатною, кажуть жеківці. Всі комунікації там відключені. Хоч жінка має пенсію вищу, ніж у деяких її сусідів, комірне роками не платила. Мешканці сподіваються, що тепер Марію лишать у медзакладі. Лікарі повідомили, що після огляду в лікарні дану громадянку буде відпущено додому. Немає підстав її госпіталізовувати. Почувши це, мешканці вирішують, що всіма силами намагатимуться більше не дати жінці перетворити квартиру на смітник. Правозахисники кажуть, що механізмів боротьби з такими сусідами немає, радять колективно скаржитися до місцевих адміністрацій. Якщо це не допоможе, просити через суд відкрити її помешкання, щоб прибрати. Борис Бондарчук, Дмитро Матвієнко, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ. Ціни на курятину ростуть. У київських магазинах за кілограм філе правлять вже під 150 гривень. Навіть свинина подекуди дешевша. В середньому ж по країні куряче м'ясо здорожчало на третину за рік. І це при тому, що Україна – один із найбільших у світі виробників цього продукту. Чому ж тоді для нас курятина дорожче? І що буде з ціною далі? Досліджувала Вікторія Покатілова.
Курка рахується як м'ясо номер один. Воно і дієтичне, воно і корисне. А до цього року курка була ще й найбюджетнішим м'ясом у кошику Наталі. Його на ринку купує багато і часто, веде фудблог у інстаграмі і постійно пробує нові рецепти. Раніше до здорожчання віддавала перевагу філе. Минулого, здається, року я купувала десь за там, гривень 90. Це було філе. Зараз відчутно майже 140 гривень кілограм. У столичних фірмових магазинах виробників правлять і по 150 гривень за кілограм філе. Це як сьогоднішній бюджет Наталі на всю страву – рагу. Тож бере значно дешевші за філе неочищені курячі стегна – 80 гривень за кіло. Кілограм бедро куряче. Менше купують саме після стрибка цін, підтверджують продавчині на ринку. Ну, беруть трошки. Беруть, допустимо, то брали кілограм, так беруть і 500 грам. Найвищі ціни на курятину в столиці, але однаково вартість підскочила в усіх регіонах. За підрахунками Держстату, середня споживча ціна на курячу тушку сьогодні вища за минулорічну на 34%. Треба заплатити не менше 69 гривень за кілограм. Вищою на 29% стала ціна і на куряче філе. Це не менше 109 гривень за кіло. Тоді, коли зазвичай дорожча свинина, коштує 122 гривні. За даними Асоціації м'ясної галузі, курятина ще дорожчатиме протягом року. Основна причина, кажуть виробники птиці, за рік на третину здорожчали корми, а це 70% собівартості м'яса. Ціна на кукурузу, як мінімум, не буде падати в найближчій перспективі, враховуючи фактор неурожаю в Китаї, враховуючи фактор неурожаю в Бразилії. Зросла собівартість, уже є потужний драйвер для того, аби ціну підняти. Якщо сюди додасться несприятливий податковий режим. Це додатковий податок на прибуток для птахівництва. За його запровадження народні депутати вже проголосували в першому читанні. Якщо законопроект набуде чинності, ціна на курятину зросте ще на 10-20%. До того ж, в Україні вже скорочується поголів'я курей-бройлерів лише цьогоріч на 10% через здорожчання кормів. Якщо так буде й далі, імпорт на полицях переважатиме. Там знову можуть з'явитися ніжки Буша, кажуть експерти. А в такому разі дешевини вже годі чекати. Можемо втратити, я думаю, третину, а то, можливо, і половину виробництва м'яса птиці. І через півроку цінник на м'ясо, що біле, що червоне, він буде вже знаходитися по відношенню до того, який є зараз на осінь, на жовтень місяць, це помножити на 2. Ми станемо нетто-імпортерами, повністю залежними і будемо споживати дуже дороге м'ясо. Наталя на кухні вже готує куплені стегна з овочами для випікання і підраховує сьогоднішні витрати. Кіло 300 м'яса стало їй у 127 гривень, частину заморожує. Гарбуз я взяла за 10 гривень, картопля 15 гривень. В цілому у нас виходить біля 150. У бюджет вклалася, але на курці, каже Наталя, тепер щадитиме, купуватиме цілу тушку. Дешевше виходить брати цілу курку. Деяка частина може йти на бульйон, деяка частина може йти на відбивні. Вікторія Покатілова, Олексій Євченко. Смачного нам тоді. Програма «Вікна» СТВ. Якщо вона виступала в Криму, то тут виступати не буде. Так про майбутні гастролі Ірини Круг, яка співала в анексованій Ялті, говорив секретар РНБО Олексій Данілов. Та сьогодні ввечері російська шансонетка співає у Дніпрі. Багатьох городян це збурило, і вони прийшли з протестом під концертну залу. А для глядачів, які заплатили гроші за виступ росіянки, влаштували коридор ганьби. Усе бачила Софія Богуцька. Автомобілі спецпідрозділів поліції та десятки правоохоронців навколо. Так цього вечора виглядає територія біля літнього театру у Дніпрі. Тут готуються до концерту російської співачки Ірини Круг. І заходи безпеки безпрецедентні. Бокові входи до театру заклали стільцями та ящиками. І поки виконавиця з федерації перевіряє звук, біля входу активісти влаштовують власний концерт. Люди кажуть, зібралися на акцію проти виконавиці російського шансону через те, що у 2016-му вона гастролювала у анексованому Криму. Ми бачимо миротворець, ми бачимо інтернет. Кожен з нас може зайти і спитати Ірина Круг, Крим. І ви побачите концерт в Ютубі майже 2 години. 11 серпня 2016 року концерт в Ялті. За годину до концерту почали збиратися і прихильники співачки, переважно жінки з квітами. Почалися суперечки.
А чому мені на передову? А вам би тільки нас на передову. Глядачки кажуть, претензії до виконавиці через те, що та гастролювала в анексованому Криму, не мають. Я вне політики. Я хочу розвлікатися? Це вже моє діло. І слухати музику, яка мені подобається. Я слухаю українських і російських виконавців так же, як і всі. Тим, хто вне політики, прийшов на концерт Ірини Круг, активісти влаштували коридор ганьби. Вам нашим всім подобається, ви знаєте, що таке сидіти на пляжі? Бере! Зрадники! Мама, йди, дитину з собою веде. Оце виховання. Я не знав, що вона виступала. Мої родителі слухали Ірину Круг. Я й вирос на її піснях. Люди чубилися і сварилися, та на концерт все ж пропустили всіх. Охороняли захід 40 поліціянтів. Правоохоронці кажуть, акція мирна. До того ж, цій співачці виступати не заборонено. Ми зі своєї сторони зверталися до СБУ для того, щоб вони дали нам роз'яснення, чи дана концертна програма не підпадає під заборони. І отримали офіційну відповідь, що жодних обмежень щодо виступу цієї російської зірки в Україні немає. Це проблема, яка до влади, до нашої, до центральної, що у нас взагалі під час війни з Росією таке можливо, що у нас виступають і заробляють гроші на українцях російські виконавці. Виступ російської шансон'єтки хоче з 15-хвилинним запізненням, та все ж розпочався. В Україні у неї заплановані ще два концерти. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». А далі шокуючі результати розслідування злочинів католицького духовенства. Попереджаю, ця інформація може ранити. Отже, у Франції спеціальна комісія виявила, що за останні 70 років жертвами сексуального насилля в католицьких церквах країни стали понад 200 тисяч дітей. Більшість з них – хлопчики 10-13 років. Роками жертви цих знущань мовчали, але зараз заговорили. Що розповіли і чи покарають гвалтівників? Далі в сюжеті. Парижанки Мірей та Мартина на восьмому десятку дізналися, що їх гвалтував один і той самий священник. Він служив у костелі, до якого їх водили батьки. Це сталося, коли вони ще були школярками. Настає така глибока депресія, що про це не хочеться розповідати. Особисто я наважилася заговорити лише після того, як померли мої батьки. Про це навіть згадувати огидно, не те, що комусь розповідати. Жінки заговорили лише через багато десятиліть після зґвалтування, коли з'ясувалося, у Франції таких, як вони, багато. Розслідування педофілії у католицькій церкві встановило приголомшливі факти. Жертвами збочинців у рясах виявилося понад 200 тисяч дітей та підлітків. Такі дані незалежної комісії, яка упродовж 2,5 років опитувала свідків і постраждалих. Розслідування охоплює період з 1950 року. Якщо враховувати постраждалих не лише від священнослужителів, а й від мирян, які працювали в церкві за платню чи на волонтерських засадах, їхня кількість сягне 330 тисяч. Ці дані не враховують жертв, які вже померли. До злочинців причетні принаймні 3 тисячі священників. Більшість постраждали хлопчики віком від 10 до 13 років. Один з них – Олів'є Савіньяк. За його підрахунками, у французькій католицькій церкві гвалтівників утричі більше, ніж загалом у суспільстві. Коли священник роздягнув мене і поклав у ліжко, я зрозумів, що відбувається щось неправильне, але мене неначе паралізувало, адже це була авторитетна людина, якій усі вірили. На розслідування вже відреагував папа Римський Франциск. Каже, йому соромно і боляче через випадки педофілії у церкві. Я хочу висловити жертвам співчуття у зв'язку з тими стражданнями, які їм довелося пережити. Це і моя ганьба також. Це ганьба для усієї нашої церкви. Католицька церква вже змінила кодекс канонічного права. За сексуальні злочини нині карають не лише кліриків, а й мирян. Причому найвищою церковною карою – відлученням від церкви. А от кримінального покарання більшість зловмисників уникне. За законами Франції, за багатьма випадками термін давності минув. До прокуратури передали лише 20 справ. Анастасія Єчкалова, Володимир Чекурда, програма «Вікна СТБ». Ціна газу у Європі сягнула нового рекорду – майже 2000 доларів за 1000 кубів. Ще на початку року ціна була в 6 разів нижчою. Стрімкий зліт розпочався 3 тижні тому. Розслідувати причину небаченого підвищення закликали Євросоюз, міністри фінансів Франції, Іспанії, Чехії, Румунії та Греції. І пропонують встановити загальні правила щодо обсягів запасів палива, а також підвищити координацію при закупівлях.
В агенції Reuters зазначають, що найбільше на зльоті цін заробляють «Газпром» і норвезька компанія «Еквінор». Нагадаю, Росія зменшила обсяги транзиту через українську газотранспортну систему, аби примусити Європу якнайшвидше погодити запуск «Північного потоку-2». Вони просили, щоб батько, помираючи, міг врятувати інших, але донором померлий так і не став. Сім'я з Київщини заявила, лікарі знехтували можливістю взяти органи у їхнього батька посмертно, аби пересадити тим, хто цього потребує. Ця історія не робила галасу в соцмережах, тож наша Наталка Сачалко взялася досліджувати, чи справді тут йдеться про зумисну бездіяльність. Нам би десь гріло душу, що його серце живе, його там нирки живуть, і вони дають життя іншим людям. З довгими паузами, ковтаючи сльози та п'ючи чай, Аліка намагається розповісти й досі болючу для їхньої сім'ї історію. Ще влітку її батько потрапив до реанімації після повторного інсульту. В нього одразу було ушкоджено 2/3 мозку. Мені там знайомий лікар дав мені зрозуміти, що скоріш за все, папа помре. На сімейній нараді вирішили, в разі остаточної смерті мозку батька дадуть згоду на донорство. А потім мама проговорила з лікарями в реанімації. Це була усна розмова, бо бюрократично ми не знали, як це можна оформити. Родині здалося, лікарі їх почули. Пізніше їм навіть повідомили, органи перевірили. Вони йому зробили КТ повністю організму. В нього дуже здорові були органи, так. Він міг врятувати багато кому життя. Та невдовзі, повідомили, тато помер. Та посмертним донором таки не став. Чому, родині не пояснили. Потім з приватної бесіди з одним лікарем я дізналася, що навіть відбувся якийсь консиліум, вони зібрали в лікарні, але начебто юрист не дозволила. На основі чого, я не знаю. Я думаю, вони просто не хотіли брати на себе цей клопіт. Чому трансплантації в цій конкретній ситуації не відбулося, в МОЗ не беруться пояснювати. Кажуть, кожна історія індивідуальна. Та запевняють, юридично лікарям нині боятись нічого. На сьогоднішній день немає жодної перепони для того, щоб це відбувалося. І немає жодних складностей. Просто необхідно зателефонувати Український центр трансплант-координації, якщо чогось не знає лікарня. І далі Український центр трансплант-координації супроводить весь процес. Керівник Броварської лікарні, де й лежав батько Аліки, запевняє, процедуру там знають. Але в тому випадку вилучати органи не могли з об'єктивних причин. Для того, щоб людина могла бути потенційним донором органів, повинна бути смерть мозку, але серце повинно бути, працювати. У нього смерті мозку не було, він помер від зупинки серця. І додає, самі зацікавлені в трансплантації, та жодного разу в лікарні ще не вийшло вилучити органи, відмовлялись родичі. У нас дуже багато поступає хворих, такі, які з інсультами, з ДТП тяжкими, де молоді люди, де вони потенційно могли бути донорами органів, відмовляються родичі. Тому не треба якось на іншому рівні. У Білорусі, за кордоном, в правах стоїть. Даю згоду при виникненні такої ситуації. Аби лікарі та законотворці мали платформу, де могли б оговорювати всі наболілі нюанси, волонтери нині регулярно влаштовують конференції на тему трансплантації. На них лікарів з усієї країни закликають не ігнорувати донорства. Дуже важливо зараз проговорити все, що відбувається в трансплантації від А до Я, пояснити механізм, принципи, куди ми рухаємося, і пояснити лікарям, що вони не будуть нести відповідальності за те, що роблять свою роботу. Тобто те, що у здорової людини фільтрує нирка, в мене фільтрується завдяки цьому апарату. Аліка показує на собі, чому тема трансплантації для їхньої сім'ї настільки близька. Сама молода жінка уже кілька років стоїть у черзі на пересадження нирки, бо її власні відмовили на тлі цукрового діабету. Нирка тата дівчині навряд чи підійшла б за показниками крові. Але, каже, вони так хотіли, щоб батько, пішовши, міг врятувати когось іншого. Тисячі людей гинуть в реанімаціях, в них відбувається смерть мозку. Але їхні тіла просто закопують, спалюють, і хоча цей біологічний матеріал міг врятувати комусь життя. Наталка Сачалко, Євген Задоя, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ. На цьому все. До завтра.